Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні поговоримо про духовні аспекти нашого життя. У нашій студії настоятель храму Матері Божої Неустанної Помочі у місті Тернополі отець Василь Ліниця. Отче, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Раді вітати вас у нашій студії. Дякую, навзаєм. На початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Отець Василь Ліниця народився 28 грудня 1980 року у селі Хоросниця Мостиського району на Львівщині. Середню школу закінчив у місті Новояворівськ. Після школи здобув професію столяра-будівельника. З 2000 по 2003 рік навчався у монастирі Святого Альфонса у Львові. З 2003 по 2007 рік у місті Тухів, Польща. Вивчав філософію та богослов'я. У 2007 році прийняв свячення. У Тернополі з 2009 року є настоятелем храму Матері Божої Неустанної Помочі. У вільний час любить подорожі, катання на лижах, відпочинок на морі. Отче Василю, ви обрали собі особливу дорогу у служіння Богу і церкві. Які чинники спричинилися до такого вашого вибору? Це гарне питання. Таке питання дуже багато людей задають, коли зустрічаються зі мною як священником, як монахом. І, напевно, дивлячись на мене як молоду людину, і вони собі таке саме питання задають, як ми сьогодні здаємо у цій студії, відповідаючи на нього. І хотів би сказати, що першим таким чинником і найбільшим це була молитва моєї матері і її праведне життя, яке вона провадить по сьогодні. Напевно, також це спільна молитва, яка завжди відбувалася в нашому родинному домі, сім'ї. Ми завжди старалися, як ціла сім'я, йти до храму, зокрема в неділю, також практикувати часту сповідь. Це для нас було святе. І про це завжди мати перша була і тим, цією, я би сказав, ініціатором такої нашої поведінки. Зокрема, зрозуміло, що ми, як діти, дуже часто опиралися цьому, бо потрібно, зранку було, мама завжди питалася, ви молилися, діти? Йдете до школи, ви молилися? Ввечері, коли ми вже лягли спати, завжди питав тато з мамою, питалися, ви, діти, вже помолилися? І дуже часто, коли ми говорили, що помолилися, вони бачили якусь таку невпевненість, тоді вони нас піднімали, і ми старалися разом молитися. І молитва була отим першим таким складником. І, можливо, також життя по маминій стороні, також родина, яка надзвичайно була побожною, зокрема бабця, яка постійно молилася. Я був свідком цієї молитви, коли ми приїжджали після школи, по закінченні навчального року, приїжджали в село, щоб відпочити. Вона завжди молилася. Зранку вона дуже скоро ставала, незважаючи на те, що повинна була обійти господарство, яке вона ще мала, ми їй допомагали в цьому, але вона ставала зранку на коліна і ще поділа у ці молитви. Ми просиналися і десь чули це шепотіння цієї молитви і ввечері. Напевно, також таким чинником є те, що в моїй родині є також по маминій стороні рідний брат і священником на Миколаївщині, це є Жидачівський район. Також він є священником, він є одружений, має сім'ю, має дружину. Також служить як одружений священник оцим покликанням, як священник, і як батько, і як сім'янин. Також є сестра двоюрідна, яка також є монахинею, посвятила своє життя в монастирі. Сестер Вінкентія, святого сестри Милосердя, яка служить при нашій парафії Матері Божої Неустанної Помочі, яка займається катехізацією, вона є настоятелькою тут у місті Тернополі. І, напевно, ці чинники, їхній крок, який вони зробили перший, напевно, також послужило цьому, що десь відважився я посвятити своє життя Богові, зокрема, спільноті чину отців редемтористів, які по сьогодні служать. Ми цього року святкуємо сторіччя нашого згромадження тут на Україні. І такі чинники послужили в цьому, що я пішов в монастир.
Отже, Василю, багато людей, особливо молоді, важко зрозуміти вибір. Ну і коли ще вибір священницький можуть зрозуміти, то коли молоді люди стають, обирають монаший спосіб життя, це молоді зрозуміти важко. Так, бо тому що залежно, які людина сьогодні ставить цінності, десь людині важко зрозуміти, коли ми від чогось відмовляємося і хочемо зріктися, коли світ сьогодні кричить і пропонує через рекламу. Дуже часто людині цього не потрібно, але через рекламу, реклама так людині пропонує, немов би заставляє це все приймати. І ми дуже часто десь собі спостерігаємо монастир, як те особа, коли йде в монастир, що з нею щось сталося. Але кожен із нас, напевно, хоче, щоб, коли вона приходить до священника на розмову, щоб особа, яка посвятила Богові своє життя, була зрілою. Морально, фізично, інтелектуально. І тому Бог кличе тих, кого собі сподобав. Коли ми говоримо про покликання, що таке є покликання, по сьогоднішній день я можу сказати, що це є таємниця. Був той момент, коли Бог покликав, як людина відкликався і мав це бажання. Пізніше був певний етап цієї формації, приготування, і людина готується. Так само, як ви зрозуміли, що він покликав, власне, вас? Як ви до цього прийшли? Тим першим поштовхом, це була та молитва, певна атмосфера в родині, яка перебувалася, моє серце десь прагнуло чогось більшого, десь продовження цієї молитви, оцього служіння. Мої батьки є надзвичайно добрими. Коли ми на полі працювали, йшло кілька циган через наше село, і в нас під травою стояла велика банка холодної води, і батько взяв цю воду і дав тим циганам, бо більше нічого не міг дати. І десь я бачу таку поведінку, і я також хотів десь посвятити своє життя, щоб людям присвятитися. Десь також це покликання, яке ми відкликаємося як молода особа, ми також світуємо, засвідчуємо про те, що є інший спосіб, що ми своє життя можемо посвятити Богові також у цій чистоті, яка сьогодні, про яку сьогодні говориться і забувається. Певна норма протилежна чистоті в нас стає нормальним сьогодні. Отже, Василю, я інколи чула інший аспект цього питання, а власне такий, можливо, він не зовсім коректний. Кажуть, що йдуть у монастир, щоб тебе, власне, не турбувало. Зараз дуже важке життя. Угу. Кажуть, щоб уникнути тих всіх проблем, просто зрікся, пішов в монастир, живе тільки духовним і все, і більше його нічого не турбує. Тобто кажуть, що це не важче, а навпаки легше життя. Як ви до цього ставитесь? Це є такий людський аспект, ми завжди людина про це так буде вважати. Навіть якщо так і стається, людина і йде в монастир із думкою, що вона залишає оці труднощі цього світу, насправді вона себе обманює. Бо ідучи в монастир, в монастирську спільноту, це найперше, людина готується, щоб іншій людині послужити. Це не є втеча. Правда? І було б неправильним, коли б хтось сказав, що хтось вибирає собі кращу і легку дорогу. Хто так думає і не попробував, то я заохочую, щоб попробували насправді, чим насправді це є служіння. Найперше служіння, коли ти приходиш в спільноту, ти служиш один одному, як своїм співбратам, і також це твоє служіння, воно має продовження, служіння людям. В нас завжди монах асоціюється із аскетом, аскетичне життя. Як зараз живуть монахи? Вони провадять, власне, такий спосіб життя, чи вже якось адаптувалися до сучасності? Молитва і піст, вони завжди повинні бути. Знаєте, коли апостоли запитували Ісуса Христа, чому ми не могли споритися із цією проблемою, ми знаємо, коли батько привів сина свого, і він мав німого і глухого духа, і учні не могли цього зробити, не мали ще цієї сили і цієї віри. І апостоли пізніше запитують Ісуса Христа, чому ми не могли цього зробити. Ісус Христос каже, тому що цей рід виганяється молитвою і постом. Найперше, щоб мати оцю духовну силу, як монах, як священник, людина повинна молитися і постити. Ми знаємо, що Мойсей, коли йшов на гору молитися, і він спускався до людей, його лице світилося. Він накривав своє обличчя, бо люди, які його бачили,
не могли на нього дивитися. Тому в молитві і в пості саме людина десь готується, щоб десь проповідуватися це Слово Боже. Воно повинно бути. Це є невід'ємні середники для духовного життя. Отже, Василю, кажуть, кожна людина у житті несе свій хрест. Що входить це поняття? Це хрест – це якісь випробування в людини? Чи, власне, все наше життя є нашим хрестом? Дуже гарне питання. Чомусь, коли ми говоримо про наше покликання як таке, перше це покликання – це є Господь дає нам дар життя. І Бог не кличе нас до якихось терпінь. Бо дуже часто ми кажемо, що терпіння – це є якийсь наш хрест, якийсь тягар. Але насправді Бог покликав нас, щоб ми прославили його тут на землі і самі впізнали через цей видимий хрест, через цей видимий світ. Коли у тайній хрещенні священник каже, прийми оцю горіючу свічку і старайся у своєму житті наслідувати, любити і робити добрі діла. Тому через тайну хрещення ми саме пізнаємо Бога і через наші діла милосердя, які ми хочемо чинити. Терпіння, які Бог нам дає, найперше, це є також для нас випробування. Ми дуже часто питаємо, ну, Боже, але чому ти мені так даєш? Я молюся зранку і вечором, я відвідую богослужіння, я праведно життя проваджу. Чому ти так мені даєш? Відповіді на такі запитання ми можемо знайти у Святому Писанні. Бо коли ми відкриваємо Святе Письмо, це і книга нашого життя. Саме вона дуже багато дає, я би сказав, на сьогодні немає такого запитання, яке ставить людина і немає відповіді в ньому. Хвороба і хрест, які ми можемо нести в нашому житті, які можуть до нас прийти, це є випробування. Коли мені нещасливо... Власне, отче, я прошу вибачення, а власне дуже багато людей, які не ведуть праведне життя, не мають ніяких випробувань хрестів. Чому? Це так само, цей хрест, який, я би сказав, це життя, оце покликання, коли їх нічого не торкається, вони також будуть нести будуть також давати звіт про те, як вони жили, чи вони зуміли допомогти тим людям, які несуть хрести. Дивіться, якщо лікар благополучний, в нього все є дуже добре, і до нього звертається людина із тяжкою хворобою, іде питання, як ти готовий похилитися над цією особою, яка має терпіння. Дуже часто ми не розуміємо тих людей, які мають терпіння. Вони покликані допомогти. Власне, якщо поспостерігати за людським життям, складається враження, що кожна людина займає якусь таку свою певну нішу вже наперед приготовлену Богом для неї. Нам є приготовлена її вічність. Як, наскільки ми це хочемо прийняти, і ми хочемо, і ми робимо це через молитву, через відвідане богослужінь, через сповідь, через Пресвяту Євхаристію, це все, що нас готує до вічності. Сама людина обирає собі цей шлях, за який вона пізніше буде нести відповідальність. Бог шанує вибір кожної людини. Бог нікого ні до чого не змушує. Це було б неправильно, коли ми не можемо сказати так про Бога, що Бог когось до чогось змушує. Бог показав, ким Він є для нас. Ми маємо свою волю, ми вибираємо, і пізніше за це будемо давати звіт. Отче Василю, а чи є те, що ви робите, ну я не знаю, чи можна це назвати Христом, мабуть, покликанням швидше. Чи є ваш вибір важким для вас? Не можна сказати, що він є надто таким легким, щоб ми не застановлялися. Це є дуже велика відповідальність за те покликання, яке Бог нам дав. І кожна людина повинна над тим задумуватися, чи вона є одружена. Найперше покликання як людина буде, кожна людина повинна про це задумуватися. Як священник, як християнин, як людина, я стараюся кожного дня працювати над цим покликанням, щоб оцей життєвий хрест, оце покликання, як ми це кажемо, нести його з любові. Бо сам Ісус Христос, коли дали йому хрест, що він робить? Він не опирається, він не нарікає, він не каже, що ні, це мені не потрібно. Він бере його, обнімає, його цілує. Тому десь все те, що Бог нам пропонує в житті, ми повинні його нести з радістю і з любов'ю. Так само цей вибір. Бог не змушував мене. Раз я відкликався, то тому як людина повинен старатися робити все,
щоб це моє служіння найперше усвячувало в мене самого. Тому що ціль, коли ми йдемо в монастир, найперше, щоб спасти власну душу, щоб освячуватися. І через оцю нашу працю над собою ми також допомагаємо іншим людям, що означає освячуватися і що повинна людина робити в щоденному своєму християнському житті. Чи, Василю, а якісь, можливо, такі прикрі, важкі хвилини вашого життя, якщо вони були, ви ніколи не здумалися над тим, чи, власне, добре ви зробили, обравши таку дорогу? Знаєте, для мене дуже багато є таких осіб, які були на моїй стежині мого життя, які десь були прикладом монашого життя, служіння, як батько, правда, не перше. Владика Степан Меньок, екзар Донецько-Харківський, колись сказав, що би людина не вибрала, яке б вона покликання не вибрала, чи подружній стан, чи священий, чи монаший, вона завжди буде нарікати. Тому що на протязі цього твого покликання завжди будуть такі моменти важкими, як для людини, як для християнина, як для чоловіка. І ви нарікали? Прошу? І ви нарікали, були такі моменти? Я би не сказав, як нарікання, але радше були такі певні сумніви. Угу. Чи справді це є ця дорога, якою я хочу йти? Ми мусимо зрозуміти, що коли людина йде в монастир, не віднімається в неї оце почуття і десь хотіння цієї родини, сім'ї, воно завжди є. Але те, що людина би мала би, каже також владика, я буду його цитувати, каже владика Степан, якщо людина є добрим монахом, є добрим священником в спільноті, вона також є добрим батьком і сім'янином, він є також. Бо саме він є відповідальний за те, що він несе оце покликання, також він би міг бути відповідальним і в сім'ї. Але Господь хоче, і людина відкривається, і тому пізнає через молитву у своєму служінні. Отже, Василю, храм Матері Божої Неустанної Помочі, настоятелем якого ви є уже 4 роки, майже, так? Цього року буде 4 роки. Він один, на мою думку, з найпомітніших і таких найвеличніших у Тернополі. І останнім часом, власне, протягом тих останніх років, відколи ви є там настоятелем, він набув такого дещо європейського вигляду, особливо там прилегла територія, та й у храмі. Що спонукало вас зробити, мабуть, це від вас залежить було, зініціювати, власне, такі роботи біля нього і зробити храм таким, яким він є нині? Я вам скажу, що моє служіння – це не є як однієї особи. У нас є служіння як спільноти. Ми, як оці редемтуристи, служимо цілою спільнотою. У нас є 7 священників, які служимо. І тому цей весь благоустрій, який ми можемо назвати, це також є нашою спільною такою працею. Звичайно, що є ідея, вона обговорюється. Зі своєї сторони, так, це була моя ініціатива. Бо я мав можливість навчатися у Польщі, я бачив про те, як біля храмів стараються облаштувати, зробити благоустрій, посадити гарні декоративні деревцята, правда, засіяти гарною травичкою. Бо також біля храму це є певна атмосфера, яка надихає людину десь призадуматися. Місце, як каже Господь, місце, яке, на якому ти стоїш, є святе. І дуже часто це місце було особливим. Людина навіть на цьому місці знімала свої сандалі, щоб десь виявити перед Богом, що воно є особливим. Це є місце, де перебуває Господь. І тому ці всі зовнішні такі фактори, вони повинні спонукати людину десь до такої тиші, при задуми, при розмові. Є корінним тернополянином і один з самих улюблених масивів, східний масив, в якому я народився, в якому проживали мої батьки. І ще буквально, коли не було цього храму, на цій території також була оця озеленена така ділянка, де були дерева, травичка. Ми ще, будучи дітьми, завжди тут бігли, грали у футбол. От, і з нашого вікна ми наблюдали, так скажемо, початок будівництва храму і все, що залишається в дитинстві, ці такі приємні, солодкі спогади, з ними ми росли, бачили. От, і коли вже, так скажемо, стали дорослими, ще ми починали ходити, ще храму не було, була каплиця, починали ще зі школи ходити до сповіді в каплицю. І так на наших очах
на моїх очах я ріс і разом зі мною ріс храм. І коли ми вже стали дорослими, так життя зводить, що познайомилися з отцями, були приємні з ними відносини. І стараємося максимально спілкуватися, допомагати, щоб далі храм розвивався і ставав таким, так скажемо, гармонією цього масиву. Дуже хороші враження, дуже. Він такий молодий отець, наш наставник ігумен. Він дбає, він робить, він старається і коло церкви, і в церкві. І він на проповіді так гарно веде проповіді. І він так, для нас він приклад. Для нас він приклад. Ну і решта і священники так само. І, чи Федюк Петро приїжджає до нас з Києва, отець Мар'ян, дай Бог їм всім доброго здоров'я і всіх Божих ласк, нехай їм Бог дає. Дбають, роблять на Божу славу. Можна сьогодні спостерігати, скільки багато людей приходить, особливо з маленькими дітьми. А дуже багато дітей бігають, власне, коло храму, там вже про те, що навіть не йдеться. Вони себе там комфортно почувають, їм так, там добре. Знаєте, вони бігають, і це їхня молитва. Бігаючи і граючись біля храму, зараз дитина може затягнути маму до храму. Мама, ходи до храму. Ми не знаємо, чи ці люди ходять до храму, чи не ходять, але це також є певний такий крок, певний стимул для того, щоб увійти в храм. Ми цього не знаємо. Дуже часто діти стають першим рушієм навернення своїх батьків, саме дитина, бо ми знаємо, що дитина є особлива, вона більш є відкрита на Бога, на зустрічі з ним, вона має свою молитву. Дуже часто в храмі можемо спостерігати, що батьки своїх дітей, знаєте, так рухають за руку, щоб вони часом десь не пішли, зберігали тишу. З однієї сторони вони забирають тишину нашої молитви, але дитина молиться по-своєму, і Бог до дитини промовляє в особливий спосіб. Ми не знаємо, яка є там розмова, але ми віримо в те, я переконаний особисто, що Бог має особливе спілкування з своєю дитиною. Я знаю, що у вашій церкві дуже, я знаю, що ви майже всіх своїх прихожан знаєте в обличчя. Це говорить не те, про те, що ви, власне, спілкуєтеся з ними не тільки під час відправ, під час служби Божої. Ви, мабуть, практикуєте, мабуть, і ви, і інші отці, якісь такі певні розмови духовні, якісь поради людям, і навіть не тільки під час сповіді. Звичайно, людина потребує, ми мусимо розуміти, що сповідь є сповіддю, а духовна розмова є це щось інше. Тому сповідь ми не можемо трактувати як якась розмова. Тому дуже часто запрошується людей, щоб людина прийшла на індивідуальну розмову, бо якщо є така потреба. Також людина домовляється, телефонує чи бере номер телефону для того, щоб зустрітись і більш і глибше поговорити про певні свої проблеми. Звичайно, так. Ті, які життєві проблеми, з якими людина стикається, і вона шукає розв'язку. І це є дуже правильно. Правильно, коли людина десь звертається до духовної особи, до священника, до монаха, щоб він допоміг. Бо дуже часто, коли є трудність, до ворожки йдуть. Звичайно. І це так, знаєте, і це є також наша вияв нашої віри. За кордоном йдуть до психолога, до психотерапевта. У нас щось зараз поки що ще це не дуже практикується. А священник є. А ви так... свого роду виступаєте в цій ролі тоді, так? Священник є і психолог, і батько. І як священник виступає, правда, він допомагає. Тому не раз, коли людина приходить, так можна сказати, не раз каже, отче, маю злого духа. Знаєте, і насправді так, це є твердження людини, бо вона розуміє, що з нею відбувається. Але коли по розмові, священник може ствердити, ви знаєте, тут потрібно більше молитви. Знаєте, людина десь заблукала, десь брак молитви, брак довіри, десь брак оцього спілкування із Богом. І тому десь людина перебуває в такому певному стресі. Тут були у вас такі випадки, коли ви не знали, що порадити, то тоді ви просто кажете, треба більше молитися. Чи ви в будь-якому випадку кажете, треба більше молитися? Ви знаєте, я практикую, щоб сама людина не залишалася своєю проблемою, я завжди поручаю таку особу нашим молитвам у монастирі. Я завжди кажу, що ми будемо за вас молитися, і ми це робимо. Завжди за тих, я практикую особливо ввечері, коли ми на вечірніх молитвах, ми завжди молимося в кінці, ще додаємо такі прохання, ми завжди додаємо за тих, хто приступив сьогодні до тайни покаяння, до тайни сповіді. І другий момент, з цією особою особисто
у сповіді я стараюсь молитися. Украса кожного храму – це є хор церковний під час літургії. Якщо я не помиляюся, то 4 хори у вас співають, так? Так. Половина 8-ї, половина 10-ї, половина 12-ї і ввечері о 18-й. На кожну годину є свій хор? Так. Дитячий хор функціонує на нашій парафії приблизно 15 років. Заснувала його однією із перших керівників цього хору була Олеся Водяна, зараз сестра Тереза Водяна. Вже 6-й рік керую ним я. Багато вже пройшло дітей, виросло вже, і ось навіть ми маємо вже діти, які одна з перших учасниць привела свою дочку вже, вона теж, одна дійка, співає в нашому церковному хорі. Взагалі діти дуже люблять співати, для них це дуже важливо, тому що вони відчувають, що вони відіграють якусь роль в житті парафії. От навіть на літургії вони себе ведуть якось зовсім по-іншому. Вони відчувають якусь свою значущість, навіть трошки більше вони, так я їм навіть завжди кажу, що ви навіть якась така еліта, що ви так маєте таку важливу місію долучатися своїм співом до святої літургії. І для них їх це дуже підносить, окрилює, що вони щось можуть зробити для парафії. Мені подобається співати у цьому хорі, тому що ми багато виступаємо і їздимо всюди. Мені подобається ходити у церкву і співати на святій літургії. Тому що навіть якщо це дуже рано, я встаю, тому що мені допомагає Бог і дає мені силу. І я завжди згадую про те, що зараз я буду розмовляти з Богом і зустрінуся з ним на святій літургії. Я знаю, що у вас дуже гарно на Півдесятої є дитячий хор, і, власне, ви практикуєте не тільки дитячий хор у цій годині, але, я не знаю, чи ще десь є таке у Тернополі, ви практикуєте, власне, служби Божі, адаптовані до дитячого розуміння. Угу. Тобто, коли священник читає спочатку Євангеліє так, як воно має бути, а потім кличе ближче дітей і починає їм розказувати, питати. Часом ситуації досить таки комічні виникають, але люди це взагалі, а як сприймають це люди? Сприймають по-різному, бо дуже часто, знаєте, дитина скаже все те, що відбувається вдома. Знаєте, чим живуть батьки, бо кажуть, що дитина є відбитком нас як батьків. Ми не повинні цього соромитися. Ми також були дітьми. Я також був дитиною, коли був в лікарні, знаєте, коли мене питали про все, то допроч міг розказати, знаєте, де батьки гроші ховають, знаєте, так. Це була дитина, і коли батьки приїхали мене відвідати, то лікарі пізніше десь із такою радістю, правда, розповідали про мою поведінку. А так було, я цього не пам'ятаю, але мені батьки про це розповідають. Ми цього не повинні боятися. Правда, сам каже Христос, не бороніть приходити дітям до мене. Каже, таким є Царство Небесне. Читаючи Євангеліє, найперше ми стараємося, щоб дитина по черзі десь постаралася пригадати, тобто переказати, пригадати, що читалося, для того, щоб десь дитина також брала участь у цій молитві, щоб вона не була пасивною. І також другий момент, ми стараємося звернутися до тих, хто прийшов на богослужіння, щоб мало два характери. І момент, коли ми звертаємося для дітей, повчально задаючи певні питання, питання, які приготовляють до чогось, що ми хочемо сказати в певному випадку. А також другий момент – це є звернення до батьків, які слухають, і до тих, хто прийшов. Я завжди слухаю проповідь священника. Він розповідає нам про Святе Письмо, все чітко пояснює. І мені дуже цікаво, я приходжу додому і багато дізнаюся із Святої Літургії. Наші священники, вони якось в особливий спосіб адаптують ту проповідь, щоб це було доступно дітям сприймати, і це їм вдається. І це настільки просто, це не тільки дітям просто слухати, це і дорослим дуже просто слухати, навіть ті високі такі слова, Святе Письмо, вони
ну, це доступно і це дуже просто. Ну, це, напевно, що треба велике вміння священників це робити. І для дітей дійсно це важливо, вони з цікавістю слухають. Я навіть знаю, що дехто навіть і приходить і вдома розповідає про це там батькам або ділиться враженнями з своїми батьками. За вашим спостереженням, ну, будемо брати до уваги власне храм, де ви служите. Який прошарок людей найбільше ходить до церкви? По-різному можемо сказати. Це залежить від часу і від години, коли служиться богослужіння. Багато молоді приходить, я би сьогодні сказав, ввечері о 18-й годині. На пів 12-ї дуже багато більш старших людей, я би сказав, більш, можливо, не старших, а більш інтелігенції до нас ходить. Правда, на пів 10-ї є різне. Є багато молоді і старших, і різних людей. Ну, і з дітьми приходять. Дуже багато, так. І також на пів 12-ї сьогодні ми бачимо, що також приходить дуже багато людей. Зокрема, напевно, що в нас на пів 12-ї трошечки менше людей, ніж на пів 10-ї. І це дає змогу також різну вікову категорію провести дітей, щоб діти мали собі простір, бо дитина хоче ходити. І це дозволяє їм. Дозволяється у вас. Так, звичайно. Так, дитина має право. Ми, батьки, бояться цього, але ми повинні це робити, тому що це є перший контакт із молитвою, перший контакт із Богом. Дитина дивиться на ікону, дитина спостерігає, як інші моляться, як вони поводяться, і все те закарбовується і пізніше є першим поштовхом, щоб зустрітися вже як доросла людина, зустрітися із Богом на молитві і практично в своєму житті. У мене склалося таке враження, що у вас досить таке толерантна церква. Тобто, власне, там дозволяється багато деякі такі речі, які в інших церквах, можливо, не дозволяються. Ми не впроваджуємо чогось свого особистого, це те, що навчає церква. І ми не можемо особисто, що нам так захотілося, ми так людей навчаємо. Так вчить церква, і так ми людей навчаємо. Зрозуміло, багато хто із нас вихований в певний час, і багато чого ми не знаємо, тому пояснюється. Сама літургія – це є подорож за воскреслим Христом. І тому заохочується і говориться, що ми не повинні, коли ми клякаємо, ми не повинні клякати. Бо наша постава пряма, рівна, тобто коли ми стоїмо, це і вираз того, що ми гідні прийняти святе причастя в часі святої літургії. Клякаючи, це є покутнича практика. Зрозуміло, хто хоче, має такий вираз своєї молитви, він може це робити, але більшості ми заохочуємо, щоб люди цього не робили. Отче Василю, напередодні Великодня одне із таких улюблених світлих свят – це є вербна неділя, це так кажуть в народі, а по-церковному – це в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Власне, чому церква вирішила святкувати цей день? Адже того дня вітали Ісуса Христа, ті самі люди через тиждень кричали «Розіпни Його». Тобто це вже ніби і не свято. Це свято… Як ми кажемо, вербна неділя, в'їзд Господній в Єрусалим. Особисто я дуже люблю його. Він для мене є дуже таким урочистим і святковим. Я як священник спостерігаю, що в цей день є дуже багато людей. Я би навіть сказав, що більше, ніж на Великдень. Не знаю, який є фактор, але, напевно, це пов'язано є особистий підхід до цього свята. Прикладом такого, напевно, є саме свято, коли Ісус Христос, в'їжджаючи в Єрусалим, і люди, ми в Євангелії можемо почути в Євангелії від Івана, люди, які почули про те, що Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, збіглися. Тому що вони чули, багато хто із них про Ісуса Христа знали і хотіли з ним зустрітися. І це прагнення людини, напевно, те, що вона знає, вона хоче зустрітися. Другим фактором, напевно, є те, що дуже багато це людей йде і робить, і я йду. Ми будемо зараз про це говорити, але суттю цього свята я би хотів десь назвати, чим є насправді кульмінаційний момент у цього свята, чим він є насправді, тим, що Ісус Христос 6 днів перед Пасхою в
в'їжджає в Єрусалим. І саме в той день молодь Єрусалимська проголошує його як царя. І він в'їжджає в Єрусалим не як, як цар, який, як володар, який, той, за яким не йде військо, але в'їжджає як цар миру. І саме молодь у ньому побачила царя миру. Щоб краще зрозуміти, чому так молодь зреагувала і весь Єрусалим, ми мусимо десь звернутися і до Святого Писання. Знаємо, хто такий був цар ізраїльський. Це людина, яка забезпечувала життєвий простір між людиною і Богом. Іншими словами, це був посередник між Богом і людиною. І з цього випливає, що бути ізраїльським царем – це бути помазанником Божим. Наступне з цього – людина повинна була наслідувати певні прикмети Бога. Тобто це людина, яка допомагала людям на землі, забезпечувала всі моменти життєві і також чинила як оборону, щоб інший народ не прийшов і не загарбав їхнього, не забрав їхнього життя і все, що вони посідали. Такими атрибутами ізраїльського царя це був мир, істина і справедливий суд. Три важливих чинники, яким повинен був керуватися ізраїльський цар, який був помазаником Божим. І тому Христос, який в'їжджає в Єрусалим, в ньому побачили саме юнаки. На той час, в'їжджаючи в Єрусалим, народ цього не мав. Не мав ні миру, ні істини і справедливого суду. Хто керував на той час ізраїльським народом? Був васал. Римський наставник, який знущався із людей. І люди, ідучи на Пасху, завжди очікували правдивого Месію. Особу пророка, який визволить їх від оцього панування і знущання. Бо цей васал, римський намісник, він не працював для народу. Він не забезпечував добробуту. Він не покращував життя оцього народу. Він знущався, забрав все те, що вони десь посідали. І дуже гарний такий момент, коли люди, зокрема молодь, ми знаємо про це, що вони вітають із пальмовими галузками. Так, і для нас це дуже гарний такий приклад про те, що цей народ хотів засвідчити, що ми хочемо миру. Ми хочемо оцієї істини, ми хочемо справедливого суду. Ми знаємо, що в часі, коли зустрінеться Ісус Христос перед Пилатом, Пилат його запитає, ти цар юдейський? Він скаже, я прийшов на цей світ, щоб голосити істину. Пилат тоді запитає, а що таке істина? І тут розмова перерветься. Істина – це є це не що, а істина – це є хто. Саме істиною, миром і справедливим судом, який чинить цей сам Христос, який вносить оце людство. І люди побачили в ньому це. Власне, тоді люди побачили, але вони пізніше вирішили, що він не виправдав їхніх сподівань. Вони мали інше сподівання, як Месію, як пророка, який підніме як таке фізичне повстання войовниче. Вони не зрозуміли підходу Ісуса Христа. Ми знаємо, коли Ісус Христос сказав, каже, я не прийшов, щоб мені служили, я прийшов, щоб послужити. В цьому десь полягало. Він похилявся над немічними, над хворими, зціляв, робив дуже багато чудес. Коли в Євангелії від Івана ми почитаємо, що першими, хто йшов, хто не зрозумів цього приходу, це є учні, які були дуже близько біля Ісуса Христа. І вони також не зрозуміли, що означало цей в'їзд в Єрусалим, що означало це все терпіння. Вони також не зрозуміли. Сини Заведеєві прийшли і батько їхній каже, дозволь, щоб один із моїх синів сидів по правиці, а другий по лівиці. Тобто вони десь прихід Ісуса Христа розуміли як таке земське панування. Дуже матеріально вони це зрозуміли, так. Дуже приземлено і по-людському. Угу.
Власне, людині притаманно розуміти це, власне, на своєму рівні, по-людському. Тому, можливо, людям дуже важко інколи зрозуміти такі якісь вічні істини. Так, це є для нас, це є певна є таємниця. І ми по-людському, згідно нашого розуму, ми хочемо це все впізнати, дослідити. Дуже багато сьогодні досліджується життя Ісуса Христа, яке Він провадив 2000 років тому. Але не справа в тому, що ми дослідили і щось собі доказали. Де закінчується наш людський розум? Тобто те, чого ми не можемо пізнати через нас розум, кажуть, починається наша віра. Ми починаємо вірити. Завдяки нашій вірі ми будемо спасені. Але людині важко повірити в те, чого вона не може пізнати, в чому вона не переконується. Бачите, це є те, ми хочемо переконати щось зовнішньо і видимо. Пилат також хотів побачити чудо Ісуса Христа. І з цікавості. Але чудо не сталося. Пригадаємо собі Євангеліє, коли Ісус Христос воскрес, і Тома, який не був із 12-ма, в той момент, коли прийшов Ісус Христос, а двері були замкнені, вони боялися, як люди, що сталося. Вони побачили, що на того, кого покладали вони надію, немає. Його розіп'яли. Поклали його до гробу, його немає. І Христос являється їм. Тобто долає найперше їм оцей страх. Вони зустрілися, вони мають радість, і вони з цією радістю діляться із Томою. Тома каже, не повірю, поки не вкладу свого пальця в його рани. І Христос дає йому, щоб зміцнити його у вірі, дає йому таку можливість. А пізніше продовжує і каже, щасливі ті, що не бачили, але увірували. Ми з вами є щасливі, тому Бог про нас так говорить. Можливо, в нашому житті різного роду об'явлення, які відбуваються час від часу в різних місцях, також є спробою утвердити людей у вірі? Особисто для мене найбільшим об'явленням це є Святе Писання. Так, ці місця, де об'являється Пресвята Богородиця, церква цього не відкидає і не ствердила як факт, як такого, що це є таким основним доказом того, що говориться. Ми віримо в те. Дуже часто людина невіруюча і чуючи, що дуже багато людей їде на такі прощі, їде і навертається. Каже Христос, по вірі вашій буде дано. Ну, дуже багато прикладаються, привозять мощі великомучеників, мощі святих. Власне, так. Це, мабуть, також для цього зроблено, щоб люди навертали свою віру. Це робить Господь. Людина, та, яка жила біля нас, близько, зокрема, Миколай Чернецький, який є в нашому храмі, до якого ми молимося в перший четвер місяця, я вам скажу, що це як відбувається саме чудо по сьогодні, тому що через його праведне життя. Кожна людина є покликана до святості. Будьте святі, бо я є святий. Ми знаємо, що перетерпів Миколай Чернецький, який з наруги, терпіння, був на засланні. Заради чого? Заради Христа. Він любив свою церкву. І саме ця любов полягала, що він був готовий вмерти за церкву, за народ, за Бога. І тому через його праведне життя Господь чиняє багато чудес. Ми його просимо. Я вам скажу, моє покликання є також тим чудом. Бо коли я йшов в монастир, в той час, коли ще Миколай Чернецький був на Личаківському цвинтарі, дуже багато людей їхало і брали землю з-під гробу Миколая Чернецького, і моя мати також, я цього не знав, але коли йшов в монастир, дала мені трошечки землі, в сорочку так всипала. Я цього не знав і не розумів. Але десь віра матері, правда, вона вірила в те, що він мені допоможе. Сьогодні такі Божі плани, що ми сьогодні десь оцей культ його святості поширюємо. Дуже багато людей до нас приходить, дуже багато є чудес і навернення, зокрема. Ми хочемо такого видимого чуда, знаєте. От прийшли, ми маємо якусь хворобу, рану, знаєте, ми хочемо так раз, і воно зцілилося. Ми робимо перший крок, ми приходимо. І першим кроком це є, те, що ми вже прийшли, це є перший крок до нашого зцілення. Бо стоячи у храмі, ми чуємо Слово Боже, яке спонукає нас найперше до навернення. Ми розважаємо про цю хворобу. І ми задаємо питання собі дуже часто, а чому? Це є неправильне питання. Добре було би ставити, а що ти, Боже, мені хочеш сказати? Не раз через хворобу Бог
так чинить, така є педагогіка Божа, наперше навертає нас. Коли батько прийшов до Ісуса Христа і каже, що твої учні не могли вигнати біса, якого він має, Ісус Христос каже, можливо, тому, хто вірує. І батько скрикнув, каже, вірую, допоможи моєму невірству. Хто приходить? Віруючі люди, охрещені. Але нараз потрібно, щоб більшої сили, щоб Господь... Нараз і так Бог промовляє через такі моменти. Чи, Василю, цікавий мені такий аспект. Дуже багато зараз науковців твердять про те, що церква свого часу з певних мотивів приховала певні свідчення про життя Ісуса Христа. Тобто є певні Євангелія або є уривки з них, яких просто ми не знаємо, бо це вигідно церкві. Ви чули взагалі про таке, як ви ставитеся до таких моментів? Насправді так немає. Все те, що ми маємо написано в Святому Писанні, тому ми їх дотримуємо. Правда, ці Євангелії, які не війшли до складу сьогодні, коли ми маємо цей проти Євангелії Якова, дуже часто ми черпаємо, зокрема, життя Пресвятої Богородиці, правда, ми маємо про Різдво Пресвятої Богородиці, введення в храм Пресвятої Богородиці, правда, саме ці Євангелії, які розповідають нам не із метою, щоб щось приховати, але як натхнені книги, які пропонуються нам для того, щоб ми читали і їх дотримувалися і приймали як символ нашого життя. Отже, Василю, кажуть, що людині, власне, якось важко повірити в те, що буде колись. Ніхто не знає, наприклад, коли буде друге пришестя Ісуса Христа. Ніхто цього не знає. І воскресіння праведників. І тому, можливо, інколи, коли це буде, як це буде взагалі, чи буде це в цьому вимірі, чи в якомусь іншому, як взагалі це все станеться, то просто дуже важко це розумом людським осягнути. Важко і є неправильним, і буде таким для нас певною загрозою, коли ми будемо тільки в такому напрямку йти і шукати, коли це буде, або чекати, коли це буде. Тут недавній кінець світу чутки. Так, я хотів про це сказати. Це таким було свого роду таким також випробування нашої віри. Знаєте, розповсюджувалося. А ви готувалися тоді до кінця світу? Прошу? Ви тоді готувалися? Ми готуємося кожен день, бо ми не знаємо, коли це станеться. В Святому Писанні, коли ми відкриємо, ми знаємо, що каже Христос, що ніхто не знає. Навіть ангели на небесах не знаємо, коли це прийде. Не справа є в тому себе питати, коли це буде. Найголовніша мета і завдання наше – бути готовим. Ми знаємо в Євангелії, я завжди, якщо в нас щось цікавить, я завжди відкриваю Святе Писання, завжди на це взоруюся, бо іншого пояснення, ніж у Святому Писанні, немає. Коли Господар від'їжджає і дає своїм підвладним певне завдання, що вони мають працювати, і вони не знають, коли це буде, але вони повинні працювати. Не мов би ті, що мають світи чи вийшли на зустріч, щоб зустрітися зі своїм паном, але були не готові. Тобто не взяли цієї олії, і одні, коли взяли запасу, були готові, щоб вийти на зустріч своїми світичами, щоб зустрітися з Паном. Тобто ми повинні бути готові. Готуватися кожен день через молитву, через читання Святого Писання, через відвідане богослужіння, зокрема літургії, через сповідь, все те, що готує нас, те, що робить наш розум і надає певного сенсу нашому житті, щоб йти до цієї мети, щоб зустрітися, коли цей момент прийде, щоб зустрітися з Воскреслим Христом. Ви говорили про мир, істину і справедливий суд. Власне, того чекали від Ісуса Христа люди. Якщо провести паралель до наших днів, щиро кажучи, ні абсолютного миру, ні істини, ні справедливого суду немає нині. Дуже в багатьох моментах. Ви знаєте, ми на землі цього і не знайдемо. Тому Христос, в'їжджаючи, Він показав, що мир, істина і справедливість є саме в ньому. Що взором оцієї істини, справедливості і справедливого суду є приклад самого Бога. Він є як цар, який в'їжджає. Ми, які є покликані і маємо відповідальність за інших людей, повинні наслідувати такий приклад. Кажуть, Бог є любов, а Бог створив людину за своєю подобою. То чому любов всеохоплююча, така безкорислива любов, не притаманна людям? Людина не повірила про це, вона має вибір. Бог людині показав, наскільки він її любить.
І таким прикладом ми маємо у притчі про блудного сина. Син приходить і каже, дай мені частину мого маєтку. І більше того, в той час для євреїв, щоб прийти за життя, тобто, коли він міг попросити частину свого маєтку? Коли помирає батько. А батько є ще живий. А син приходить. Що це означає? Він хоче сказати, що ти для мене є більш, ти для мене не існуєш. Ти для мене помер. І тому людина, яка найперше отримала дар життя, таланти, яка через своїх батьків, через вчителів, через церкву відкрила свої таланти, пізніше каже, отримала все, що вона хотіла, і каже, дякую. А тепер мені Бога не потрібно. Людина не зрозуміла насправді Божої любові. Так само, як не зрозуміли прихід Ісуса Христа. Бог, черговий раз підкреслив, вибір залишається з людини. Ісус віддав своє життя за відкуплення гріхів людей, але люди не перестають грішити. Чи не була ця жертва намарною? Ні. Це і було підкреслення Божої любові. Так було очікування. І люди очікували, і вони зустрілися з Ісусом Христом як вияв цієї найбільшої жертви, яку Ісус Христос за себе віддав. Ми і по сьогодні, хочу повторитися, ми по сьогодні Господь шанує наш вибір. Він нікого ні до чого не змушує. Так само, як батьки дітям показали свою любов, доглядаючи, виховуючи. Правда, коли батьки моляться, вони підкреслили, що вони люблять своїх дітей. Дуже часто людина відкидає батьків і не хоче більше. Чому так стається? Тому що людина не працює особисто над тим даром любові. Що означає взагалі любити, і Бог є любов? Це є любити, це послужити іншій людині. В чому полягала Божа любов? Він послужив людині через свого сина. Господь послужив, він показав, маємо суботу Лазаря. Господь показав, що він є Богом, який воскрешає. І сьогодні маємо дуже багато випадків, коли Господь зціляє і знову підкреслює свою любов. Людина має вибір. Але не воскрешає нікого. Прошу? Але не воскрешає. В такий фізичний спосіб ні, але духовний так. Що означає бути воскреслим? Тобто звільнитися від гріха на сьогоднішній день. Коли людина... Ми дуже часто боїмося смерті. Особливо старші люди, коли ми кажемо, слухайте, треба, щоб священик прийшов до вас святими тайнами, вас посповідав, я вмирати ще не збираюся. І це таке, знаєте, людина думає, коли приходить священик, то вже на смерть. А насправді воно має духовну силу, людина воскрешає. Тобто вона підсилює свою віру і з надією, що Бог прийме її життя. Чомусь кажуть, що із розвитком цивілізації, з економічним розвитком слабшає віра. Послаблюється релігійність суспільства. Навпаки, кажуть, бідні народи, бідні люди, вони навпаки більше віруючі. Чому так є? Я би так не сказав, що із розвитком економіки послаблюється наша віра. Це також Чим краще живеться людям, тим слабше їхня віра. Ви знаєте, прикладом того є оцей натовп, який кричав «Осанна», а пізніше «Розпни». Знаєте, натовп біжить, і я біжу. Але чому я за тим біжу? Що є насправді? Знаєте, як цей приклад, який дуже гарний в Євангелії, коли земля зародила чоловіка, він був багатим, йому земля ще більше вродила. І він от собі думає, що він має робити? Зруйнує старі стодоли і побудує нові. І каже до себе, їж, пий і веселися душе. Десь він не думає про тих, хто є близько нього, щоб допомогти. Багатство – це можливість поділитися з тим, хто не має цього. Тобто похилитися над тим немічним, тим нужденним. Так, продовження цього ми знаємо «Багатий» і «Лазар». А може ще тому, що люди звертаються, як правило, до Бога тоді, коли їм погано, а коли добре, то вже якось і забувають. І так буває. Так є. Так. Кажуть, без Бога ані до порога, правда. Коли є така потреба. Бо це також є вияв нашої віри, знаєте. Ми нараз так Бога сприймаємо. Все, що ми хочемо, Бог має нам знаєте, прошу за віри задовольнити всі наші такі наші потреби людські, тілесні, фізичні, земські такі потреби. Якби так було,
то світ би перестав існувати. Хтось хоче сонця, а хтось хоче дощу. І попробуйте всім догодити. Насправді так немає. І суть нашого життя як християнина – це співдіяти з Божою волею. Знаєте? Дуже часто, коли Божа воля співдіє з нашою волею, то все дуже добре, прекрасно, гарно. А коли вже Божа воля суперечить нашій Божій волі, ми тоді упираємося, ми тоді незадоволені, ми тоді бунтуємося, ми тоді нарікаємо на Бога, а насправді ми не хочемо це прийняти. Дуже велике значення, особливо перед Великоднем, ну і зрештою священники спонукають робити це частіше, це сповіді, причастя. Це вже така вічна тема, дуже багато священників про це говорить. Власне, чому вони такі важливі для людини, для людської душі? Найперше, сповідь, як я завжди це кажу, це джерело. Джерело, коли людина черпає у цю живу воду. Що таке живу воду чого? Спасіння. Це є те, що дає поштовх до праведного життя. Людина сьогодні дуже боїться сповіді. Знаєте, бо це такий людський елемент. А що говорити, а як говорити, що він про мене подумає? Але сповідь це є зустріч блудного сина із батьком. Коли я йду до сповіді, пригадай собі оцю притчу про блудного сина. Де би, як далеко би син не відійшов від батька, він його чекає. Де би кожен із нас не опинився, який би не вчинив гріх і упадок, завжди має можливість прийти і повернутися. Я завжди підкреслюю, що тайна сповіді – це є зустріч батька і блудного сина. Батько обнімає свого люблячого сина і навіть не дає йому нічого сказати. Ми перепрошуємо Бога за те, чим образили його. Бо гріх – це те, що віддаляє нас від Бога. І тому, признаючись до гріхів, ми одночасно Бога перепрошуємо. І Бог омиває, очищає нас з наших гріхів, які віддаляють нас від Бога. Хтось каже – але я знову і знову починаю грішити. Так, але ми маємо можливість поправитися. Людина не раз і через блудному синові треба було переступити через себе, щоб повернутися. Не раз це певний момент, це є також вияв нашої, ми переламлюємо своє я, свій егоїзм, свою гординю, приходимо і кажемо, Боже, так, я згрішив, але прости мені. Так каже блудний син, отче, согрішив проти неба і проти тебе. Прости мені. Такий дуже гарний момент, і це підкреслює, якого ми Бога маємо у своєму житті. Блудний син десь розумів, що він не гідний зватися вже більше його сином. Каже, піду, і я буду як один із наймитів. Мав такий образ батька. Але батько що робить? Дає йому персі на руку, сандалі і найкращу одіж. А пізніше, каже, зарізати годоване теля і веселитися. Бог у тайній сповіді повертає нам гідність. Але як, власне, це не сподобалося іншому брату? І так є. Ми дуже часто осуджуємо тих людей, які нарікають. В нас, як в людині, завжди є отих два брати. Той, який кається, і той, який є незадоволений. Другий син також не зрозумів батькової любові. Що все, що він має, це є його. І це є такий свого роду також мав свій образ Бога. І тому Бог є завжди її люблячий. Той, який її прощає, той, який повертає нам оцю людську нашу гідність. У тайні сповіді людина одягається у нову одежу, чисту. Тому після сповіді кожен із нас повинен пам'ятати про цю чисту одіж, яку він... Шкода, що це роблять... І старатися більше її не бруднити. Так, але і тому ми маємо можливість, тому церква заохочує до частішої цієї сповіді, щоб ми частіше одягали оцю нову одіж, те, що нам дає можливість пам'ятати, бо сповідаючись, ми маємо можливість також прийняти святе причастя самого Бога. Правда? Хто їсть і п'є мою кров, правда, і я перебуваю в ньому. Немовби дає оцю таку духовну силу як для християнина сьогодні, який зміцнює нас у вірі. Не стомлюють вас людські гріхи? Коли ви зранку до вечора, особливо перед Великоднем? Як людина це виснажує, зрозуміло. Бо кожна людина приходить і має певні запитання,
і певні якісь свої такі упадки перед Богом, як людину так. Але я вам скажу, дуже часто ми запитують, він буде пам'ятати наші гріхи. Я вам скажу, якби так було, то на другий день би не було жодного священника, який би вислухав сьогодні тайну сповіді. Знаєте, якби так це все пам'ятала людина, вона би не витримала як такої фізичної нагрузки. Каже, одного разу такий є гарний приклад, який я вчув, і я завжди повторюю таким, які сумніваються, правда, що там буде пам'ятати гріхи, насправді цього немає. Це таке внутрішнє, і це таку брехню, яку людина чує, і для того і боїться, і пізніше не йде руками до сповіді. З однієї сторони, ангел, який пише, в той момент, коли людина признається до гріха, пише гріхи людські, а з другої сторони, ангел бере губкою і просто стирає це все. Такий гарний приклад є. До тайни сповіді ми повинні прийти з радістю. Це можливість, це є нагода. Це є нагода, щоб десь повернутися до Бога. Тому повинні з цього користати. Повинні йти на розмову індивідуальну, питатися, щоб ми були сильні у вірі. Бо по вірі вашій буде дано. Ми згідно віри воскреснемо, згідно з віри ми будемо жити у вічності з Богом. Кажуть, праведники воскреснуть, так? Хто нині є праведником? Кожен із нас. Бог до всіх звернувся, будьте святі, бо я є святим. А якщо немає людини, яка б не згрішила? Немає людини, але має можливість поправити своє життя. Ми віримо, ми молимося у панахиді, немає людини, що жила, а не згрішила. Єдиний Бог є без гріха. Людина внаслідок природного гріха є діднена оцим наслідком гріха. І вона завжди є спокушувана. Але Христос показав через свій прихід, що ми є любленими, що ми повинні Богові довірити своє життя. Так? Хтось може сказати, молюся, сповідаюся, одно і те саме. Дуже такий гарний приклад. Молодий юнак мав проблему з молитвою. Він каже, до старця прийшов і каже, молюся, але я не відчуваю якогось полегшення. Якось важко мені. Він каже, візьми оцей кошик, піди до джерела і принеси мені води. Він взяв кошик. Кілька спроб він це робив. І ніяк йому це не вдавалося, бо як можна кошику принести води? Зрозуміло, що вода просто стікала з цього кошика. І на останок прийшов такий розлючений з такими претензіями. Ти насміхаєшся з мене, каже до старця. Він каже, ні, піди ще раз, набери води і принеси мені. Робить останню спробу, приходить до старця. І старець каже, а тепер подивися на кошик. Він дивиться, яка різниця? Він каже, став чистіший. І так і з нами стається, на молитві. Ми, коли ми молимося, ми відразу хочемо, щоб Бог нас вислухав. Але не раз Бог випробовує нашу віру. Чи ти прийшов тільки із потреби, чи ти готовий те, що я тобі дам, чи ти готовий мені і далі вірити мені, як Бог, який постійно хоче тобі це давати. І тому так само і сповідь, і молитва – це те, що очищає нас. Ми не раз змін можемо не побачити, але можемо побачити той момент, коли ми стаємо перед вибором. Ми не скажемо, якась Божа сила мене охоронила. А це вже і наше для нашої молитви. Отче Василю, найрадісніше свято, мабуть, у році – це Великдень, Воскресіння нашого Господа. Як мають люди до нього готуватися? Як взагалі повинні люди святкувати це свято? І з великою радістю. Пасха – це є прослава воскреслого Христа. Своєю поведінкою, своєю поставою в родині, в сім'ї, сідаючи до столу, ми повинні пригадувати про те, що Христос воскрес. Зробив найбільший приклад для нас, що і ми свого часу воскреснемо. І з цією радістю ми повинні ділитися. Як саме? Поїхати і відвідати своїх рідних і близьких. У нас нещодавно закінчилися реколекції, і Владика дуже гарно десь заохочував, щоб поділитися, щоб подякувати тим, хто спричинився до нашої віри, до нашого зросту. Напевно, Великдень – це один із моментів, коли ми можемо відвідати таких людей. Хто спричинився? Наші хресні батьки, наші батьки, навіть тих, кого вже немає з нами.
померлі наші батьки, поїхати, правда, на гріб своїх рідних і близьких, і молячись, ми також десь дякуємо за дар життя, який вони нам дали, які спричинилися до нашого зросту віри. Це є радість. Це є радість сім'ї, радість родини, радість церкви і кожного із нас. Це є дуже велика радість. Це є торжество торжеств. Саме Христос подолав смерть. І це є тим, що ми не боялися смерті. Що смерть – це є момент, коли ми переходимо, коли ми зустрічаємося із Богом. Дякую вам, отче Василю. Час нашої програми добігає кінця. Я сподіваюся, що ті, хто нас дивилися сьогодні, і бачили, і слухали, і, власне, взяли щось для себе, для своєї душі, можливо, стали, як той кошик, більше очищеними. Можливо, навіть якщо ми і трохи, і задовго говорили. Я маю надію також, бо коли я йшов сюди до вас на цю програму, як людина також відчував якийсь такий трепет, якийсь страх, але я, молившись Царю Небесний, просив Бога, щоб Господь цю справу нашу добру, бо ми робимо добру справу, ми ділимося тим, що насправді ми живемо, щоб кожен із нас, десь слухаючи, міг собі щось почерпнути. Я бажаю кожному, щоб долав у собі цей страх. Страх бути доброю людиною. Якби я не подолав цього страху, як людина, сьогодні я би не сидів у цій студії, і ми би з вами не розмовляли, не торкалися у тих певних вічних прав, про які людина завжди собі задає у ці питання. Тому для кожного із нас, ким він би не був, дитина, юнак, молода людина, похилого віку, незважаючи на те, ким він є, яку займає посаду, становище, щоб не боятися сьогодні засвідчити, що він є християнином. Хай кожен із нас знає, що розмовляючи з іншою особою, що він має справу із християнином. Дуже вам дякую за сьогоднішню зустріч, за таку можливість поділитися, розважити про ці вічні правди. Хай кожен із нас буде щасливим, благословеним і в своєму серці має велику радість із того, що він є любленим сином та дочкою нашого Спасителя. Ви сьогодні маєте ще одну можливість благословити людей, привітати їх із великим святом Христового Воскресіння. Дуже дякую за таку нагоду, тому сьогодні, користуючись такою можливістю, хочу усіх привітати із тим гарним та світлим праздником Христового Воскресіння, побажати миру, істини та справедливого суду, щоб тими трьома засадами, якими повинен був керуватися ізраїльський цар, щоб кожен із нас керувався, бо саме мир і справедливий суд несе сам Христос, щоб у нашому житті тим взором і надією був сам Христос. Бажаю вам гарних та великодніх свят, Божого благословення, миру, злагоди, радості. Христос воскрес! Поістину воскрес. Дякую вам, отче Василю. Нагадаю всім, хто нас дивився сьогодні, що в нашій студії був настоятель храму Матері Божої Неустанної Помочі, що у місті Тернополі, отець Василь Ліниця. А розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. На молитві зустрічаюся я і Господь. Найперше на молитві Бог торкається мене. Він розмовляє про моє вчора. Він дає мені вказівки те, що має відбутися завтра.